Компанія Kent & Auer – це професійний український виробник головних уборів з 20-річним досвідом. Їх промислові потужності знаходяться у Смілі. І це гордість для нашого міста. Бізнес об'єднує сімейні цінності і професійний підхід. Родина Ольги і Миколи Пахлюків, що є засновниками торгової марки Kent & Auer, до власної справи долучили і своїх доньок – Анну і Ясю. Наразі вони не лише продовжують працювати за основним профілом своєї діяльності, шиють головні убори, а й спроектували моделі і відшили плитоноски та розвантажувальні жилети для військових. Також долучились до благодійної діяльності. Віддали свою продукцію для соціально незахищених верств населення та переселенців. Передали свій робочий бус для потреб військових. Наразі їх виробництво не зупинялося ні на день. Незважаючи на війну та економічні складнощі, продовжують роботу і активно продають свої вироби як в Україні, так і за її межами. Адже вони зарекомендували себе як надійні постачальники та партнери для компаній на ринку. Їх продукція завжди користується попитом. Kent & Auer – розробник та законодавець трендів на ринку головних уборів ще з 1999 року. Наразі ця компанія професіоналів потребує підсилення. А отже, запрошує на роботу рішучих і працьовитих людей. Kent & Auer оголошує конкурс на такі посади. Менеджер з розвитку, менеджер з персоналу, менеджер із закупівель, керівник відділу продажів, різальник текстильних настилів, різноробочих в закрійно-фурнітурний підрозділ. Запис на співбесіду за телефоном 096 092 36 35.